Повномасштабна війна продовжує змінювати карту внутрішнього переселення в Україні. Люди залишають свої домівки через постійні обстріли, примусову евакуацію та небезпеку життя поблизу лінії фронту. Станом на початок поточного року кількість внутрішньо переміщених осіб в Україні вже перевищила 4 мільйони 600 тисяч. І ця цифра, за словами правників та аналітиків, продовжує зростати. Кількість внутрішньо переміщених осіб в Україні значно зростає. Можна сказати, що, зокрема, якщо ми говоримо про такі регіони, де найбільше внутрішньо переміщених осіб зареєстровано станом на сьогодні, на початок 2026 року, то це, зокрема, Харківщина, там у нас близько 508 тисяч внутрішньо переміщених осіб, це Донецька область, близько 504 тисячі внутрішньо переміщених осіб, Дніпропетровська область, 471 тисяча внутрішньо переміщених осіб і так далі. Якщо говорити про зростання, то, як я вже сказала, на Дніпропетровщині, зокрема, кількість внутрішньо переміщених осіб зростає найбільшим чином, тому що ці показники вони вражають. Також багато і на Київщині, наприклад, на Одещині, в західних регіонах, так? Тобто ми бачимо тенденцію на сьогодні до зростання кількості внутрішньо переміщених осіб. Не можна сказати, що ця кількість зменшується, точно ні. За 4 роки повномасштабної війни система підтримки переселенців в Україні суттєво змінилася. Якщо у 2022-му допомога була екстреною та хаотичною, то зараз вона стала більш структурованою та спрямованою на конкретні потреби людей. Якщо в 2022 році, після початку повномасштабного вторгнення, держава зіткнулася з такою великою кількістю внутрішньо переміщених осіб, то допомога не була ще настільки, контрольованою і настільки векторною по усіх сферах життя людини. Тобто тоді намагалися робити те, що можна робити в тих умовах, в яких ми усі знаходилися. Да? Тобто це була така екстрена допомога, екстрена підтримка в тій ситуації, в якій тоді була країна. Станом на сьогодні, якщо ми дивимося на ті програми, які існують, зокрема на державні програми, на міжнародні програми, якщо ми дивимося по різних векторах, зокрема забезпечення житлом, забезпечення працевлаштуванням, підтримка дітей внутрішньо переміщених осіб, забезпечення освітнім процесом і так далі, то ми можемо сказати, що така допомога стала уже більш чіткою, вона стала більш зрозумілою і більш такою скоординованою. Сьогодні щомісячну допомогу для ВПО отримують мільйони українців. Для дорослих – це 2 тисячі гривень, для дітей та людей з інвалідністю – 3 тисячі. Але тепер держава ретельніше перевіряє, хто саме має право на ці виплати. Наявність депозитів, власного житла у безпечному регіоні чи дорогих покупок можуть стати причиною для втрати допомоги. У нас в квітні 2025 року, рік тому, було затверджено постановою Кабінету міністрів України певні оновлення в правилах здійснення таких фінансових виплат, яким було визначено те, що якщо особа, внутрішньо переміщена особа відповідає певним критеріям, про які я зараз скажу, то наявність таких критеріїв може стати причиною для відмови у виплаті такої допомоги внутрішньо переміщеним особам. Про що йдеться? Хто може бути віднесений до таких категорій осіб і хто може втратити підтримку фінансову, зокрема, в вигляді цих щомісячних виплат для внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, це ті особи, які проживають за кордоном понад 30 днів без вагомих на те причин. До таких також критеріїв може відноситися, якщо така особа, яка має статус внутрішньо переміщеної особи, купила певну нерухомість чи землю вартістю понад 100 тисяч гривень. Окрім випадків, коли така особа бере участь у спеціальних програмах державних чи місцевих для підтримки внутрішньо переміщених осіб. Окремий напрямок – підтримки діти-переселенців. Для них держава гарантує доступ до освіти незалежно від місця проживання та обставин переїзду. Школи й садочки мають забезпечити не лише навчання,
а й психологічну адаптацію, а ще безкоштовне харчування, пільги та підтримку під час вступу. Для дітей передбачені різні векторні програми. Зокрема, перше, це потрібно говорити про доступ до освіти. Тобто це держава націлена на те, щоб забезпечити першочерговий доступ до освіти таким дітям, які є внутрішньо переміщеними особами, батьки яких є внутрішньо переміщеними особами, зокрема. Це йдеться про школу, про садочок, про таку базову середню освіту, так і дошкільну освіту. Зокрема, ми говоримо про першочергове зарахування до дитячих садочків і до шкіл, і ми говоримо, другий такий вектор в цьому праві – це безперервний доступ до освіти незалежно від місця проживання. Тобто, що це означає? Що таким дітям, які є внутрішньо переміщеними особами, їм забезпечується таке навчання, поєднання онлайн-навчання, офлайн-навчання і так далі. Тобто, такі дітки можуть навчатися в змішаному форматі. І це особливо важливо для дітей, для родин, які часто можуть змінювати своє місце проживання. Так? Тобто вони десь намагалися там осісти, а в них якось не склалося з цим регіоном або з цим житлом, вони змінили певне місце проживання своє. Тобто таким дітям забезпечується цей змішаний формат, і вони можуть отримати таку освіту. Найболючіше питання для більшості переселенців – житло. Саме тут люди найчастіше стикаються з бюрократією, очікуванням та складними процедурами. В Україні нині діють кілька програм підтримки від компенсації за зруйновані будинки до пільгової іпотеки. І хоча механізми не ідеальні, юристи наголошують, що ці програми вже реально працюють. Перш за все, я б хотіла поговорити про таку програму, як є відновлення. Але вона не стосується виключно внутрішньо переміщених осіб, вона стосується усіх осіб, які зазнали пошкодження або знищення свого житла, і, зокрема, внутрішньо переміщених осіб. Так? Ця програма вона передбачає компенсацію за пошкоджене житло, або вона передбачає видачу житлового сертифікату, якщо таке житло було повністю знищене. Але тут є певні обмеження, які є дуже такими дискусійними, які насправді на сьогодні викликають дуже багато питань і дискусій на усіх рівнях, і на державному, і на місцевому, і так далі. Перше, це те, що така програма працює стосовно житла, яке було зруйноване або пошкоджене тільки після 2022 року. Тобто виникає дуже важливе питання насправді, а що з тим, якщо це було до 2022 року, так? Якщо особа зазнала такого знищення чи пошкодження. Якщо говорити про наступну програму, це програма «Є-оселя». Ця програма, вона передбачає пільгове іпотечне кредитування під 3%, або для визначених категорій або 7%, там залежно від категорії, до якої ти відносишся, і відповідно це кредитування, ви можете подати заявку, отримати відповідний кредит. Окрім житла та фінансової допомоги, переселенці можуть отримати підтримку й у працевлаштуванні та навчанні. Багато українців навіть не знають про існування державних програм перекваліфікації чи грантів від міжнародних організацій. Але сьогодні роботодавці все частіше зацікавлені у працевлаштуванні ВПО, а громади на місцях у залученні нових жителів. Головне – не втрачати зв'язок із можливостями та постійно моніторити нові програми. І я хочу сказати, що те, що я бачу на сьогодні, роботодавці, вони дійсно зацікавлені в тому, щоб працевлаштовувати внутрішньо переміщених осіб, тому що, як ви знаєте, у нас теж існують певні програми для роботодавців, які компенсують, держава компенсує бізнесу частину витрат на зарплату внутрішньо переміщених осіб, і так само роботодавцю, йому цікаво брати на роботу, працевлаштовувати внутрішньо переміщену особу. Тому, власне кажучи, це важливо.
важливо. Якщо говорити ще про що можуть не знати внутрішньо переміщені особи, то я би радила пошукати там в інтернеті, пошукати, почитати. То у нас так само є і дуже багато грантів різних міжнародних організацій, які спрямовані на те, щоб допомогти в роботі, допомогти з житлом, допомогти в якихось нових можливостей. Потрібно постійно це моніторити. Це, знаєте, ці питання теж є досить динамічними, вони постійно розвиваються, з'являється щось нове. Потрібно тримати руку на пульсі, і я впевнена, що ви зможете підтримати, покращити ваше життя в цих складних умовах.